Коротка посадова кар'єра. Черкаського депутата виключили зі складу виконкому. Йдеться про обранця від політичної сили Черкащани Ігоря Кривошеєва. Нагадаю, новий склад виконавчого органу депутати обрали ще на старті лютого. Одним із заступників міського голови тоді поставили обранця Кривошеєва. Однак, щоб набути свої повноваження, той мав скласти депутатські. Та за весь цей час цього так і не відбулося. Водночас Ігор Кривошеєв на численні прохання моїх колег прокоментувати ситуацію щораз давав відкоша. Політична ж сила запевняла, сумісництва не відбувається, адже, мовляв, на засіданнях виконкому депутат не голосує. Опісля той сам подав заяву про вихід із посадовців.